Всім привіт гостям і підписникам цього каналу. З вами Діма Гаврилюк, і це нове відео для мого каналу. І називається воно «Що придбав?». В таких відео я буду показувати всі мої обновки, які відбулися у мене в майстерні за місяць і навіть більше. Відео це я буду заносити в плейлист «Огляд інструменту», ви можете знайти там їх. Вибачаюсь за те, що з правого боку у мене знаходяться дошки, я зараз відразу покажу, що це. Ну і хочу поділитися радісною новиною. Я придбав собі токарний верстат. І ось цей стіл і ці дошки саме виготовляються для нього. Зараз я так покажу, трішки розповім про нього, як я його виготовляю. Ну і ми перейдемо до самих обновок. І так, ось такий стіл я виготовляю. Саме для цього токарного, зараз, як я вже сказав, я вам його покажу. Як ви бачите, довжина в нього досить таки велика. Значить, довжина ось, якби ось цього всього столика десь приблизно 1,5 метра, 1,60 м. Ну, довжина токарного верстата 1,46 см. Ну, я думаю, що верстат досить великий для свого об'єму, скажімо так. Значить, на цьому столику будуть розміщені шухлядки. Я вже приклеїв направляючі. Поки що я роблю шухлядки, ось ці верхні дошки саме для нього будуть. Значить, направляючі там із звичайної соснової дошки. І, в принципі, там прибиті на цвяхи. І приклеєні на клей, який теж буде в сьогоднішньому відео. Я все це покажу. Тут будуть, як я вже сказав, шухлядки, а ось тут будуть звичайні дверці. Ось в цьому пройомі, так скажемо. В цих дверцях, я думаю, зберігати весь матеріал для токарного верстату. Це саме там різні кругляки і все таке. В шухлядках, можливо, буду зберігати сегменти. До речі, про них ми сьогодні поговоримо теж. Ну, сегменти, в принципі, можна зберігати і в тих шухлядках, ті, що далі. Розмір десь приблизно ось тут 50 см, там 25 см. А ось цей, в принципі, я не виміряв. Довелося мені, до речі, підклеїти до ось основного щита ще невеличкий брусочок. Він потрібен для того, щоб закріпити буде за самі ось ці завіси, нібито. Після того, як я їх закріплю, я вже прикріплю самі дверці. На жаль, дверці я поки що не виготовив, займаюся зараз самими шухлядками. Значить, нижня шухлядка тут буде з однієї сторони 3 шухлядки і з другої так само. Тобто всього буде 6 шухлядок. Ну і ось такий пройом нібито для заготовок, як я вже сказав. Нижня шухлядка буде 25 см, а останні ось ці дві 15 см. Я думаю, цього досить, щоб положити якісь і різці, і планшайбу, там, чи якісь різні патрони і все таке до токарного верстата. Ну, в принципі, ось таке. Хочу сказати, що різці, як я вже сказав, що буду ложити сюди, але напевно я не знаю. Тому що хочу я зробити під них таку підставку, можливо навіть, що вони будуть стояти навскоси на самій поверхні, тому що витягувати кожен різець із шухлядки не дуже зручно. А так, коли він під токарним, просто можна взяти і розпочинати точити. Там взяв я 2 тарілки, в принципі, для токарного. Зараз покажу, які тарілки я виточив. І в наступних відео, я думаю, ми ще й виточимо пару тарілок. Побачимо, що з цього вийде. Тому що в мене є заготовка і сегментне кільце одне, залишилось від попередньої тарілки. Ну, я його склеїв, в принципі, лишилося приклеїти до нього саме дно тарілки і можна буде точити. Я думаю, займемося цим в наступному відео. І я розповім в наступному відео, надіюсь, що як, в принципі, можна клеїти ось ці сегменти досить легко. Можливо, хто вже знає цей спосіб. Він використовується досить часто і в ньому потрібна малярна лента. Ну, хто здогадався, я думаю, що можливо навіть і всі, ті, хто займаються токарними роботами. Значить, коли буде відео по столику для мого барабану шліфувального верстата, ну, думаю, що можливо на цій неділі, на наступній, коли вийде вже там зняти його. В принципі, я нічого ще по ньому не робив, тобто від попереднього відео він у мене так і стоїть, цей столик. Тому там потрібно ще буде якісь теж шухлядки зробити, ну щось придумаємо. Ну давайте перейдемо до самих моїх придбань ось цих. Ну і давайте перейдемо до перших придбань. Як ви вже бачите, це легендарний клей Titebond. Чому я так сказав? Я думаю, що ті, хто займаються столяркою, хто знає про цей клей, думаю, розуміють. Значить, це спочатку першу пляшечку ось таку я брав Titebond 2 на пробу, так скажемо, а після цього я вже взяв ось такий 3-й Titebond і після цього
точніше із цим третім тайтбоном я відразу купив собі кілограмову таке відерце другого клею тайтбону і кілограмове відерце третього клею. Клей взагалі по своїй якості, я навіть не знаю, з чим його порівняти. Ні одного клею такого в мене не було, в принципі. Як я вже сказав, це легендарний клей. Ну і раз попала сюди фреза ще одна, то я покажу її відразу. Тому що там ще трішки електроінструменту і саме основний гість програми, скажімо так, це токарний верстат. Значить, фреза це потрібна для продовжнього і поперечного зрощування. Має вона ось такий вигляд. Зараз профіль я її покажу. Ось такий профіль. Камера не сфокусувалась. Давайте далі. Все рівно камера не фокусується. Ну, гаразд. Значить, профіль цей потрібен, як я вже сказав, для подовжнього та поперечного зрощування. Як ви бачите, ось цей самий профіль, він не має гострих кінців. Він дає великий такий саму основу таку для того, щоб склеїти її. Тому що тут, як ви бачите, вже для склейки потрібно вже має 3 площини. Тобто ось цей зріз. Якщо він був би гостреньким, як є деякі фрези, тобто ось цей зріз зараз, якщо я ж сказав, камера не фокусується на такій відстані. Якщо ось цей зріз був би ось він гостреньким, тому довелося б трішки краще його проклеювати, оскільки там було б 2 площини приклеювання. Ну а так фреза, я сказав, я клеїв нею досить непогана для зрощування, тому що просто так в торець, щоб вздовж зростити, ну, досить тяжко це зробити і взагалі клей не тримає, тим паче там на метрових якихось заготовках. Так само береться ось клей тайтбон і клеїться все це з допомогою такої фрези. Теж я покажу її роботу, все я постараюся зняти, тому що і до цього в мене відбулася перерва, як я вже сказав, тому це все я не міг знімати. Фреза ось ця прийшла в такому футлярчику нібито. Ось він. Просто, ну, футляр не знаю, він від пилу досить таки непоганий, щоб зберігати, ну а якусь жорсткість він взагалі не тримає. Ось він. І хочу сказати про підшипник. Підшипник, як ви можете бачити, тут досить масивний. Він десь приблизно сантиметровий діаметр у нього. Він зрівнюється із ось цими боковими різачами, для того, щоб підрізати деревину з торця, щоб площина склейки була кращою, щоб не було такої шва такого нібито поганого. Тому він якби рівняється приблизно. Тобто він не ідеально, цей підшипник рівняється з цими боковими підрізачами, він трішки по діаметру менший, ніж вони, щоб вони трішки матеріалу знімали. Ну і тут, я так зрозумів, 8-мм цанга для нього потрібна. Здається, це 8 мм. Тому що в мене є фрези для 12 мм цанги, то не знаю. Ну вони краще, я думаю, тримаються у самій цанзі фрезера. Ну, тут вже таке. Хоча фреза досить масивна, як ви можете бачити. Ось рука моя і ось сама фреза. Тобто вона досить велика. Ну, давайте перейдемо до інших придбань. Там орбіталка нова, яку я придбав. Зараз я вам все покажу. Ну і друге моє придбання – це орбітальна шліфмашинка та шурупокрут. Досить смішна назва, тому я навіть не знаю, як його ще краще називати. Ну, зараз я покажу, давайте орбітальну шліфмашинку, а потім перейдемо ось до цього. Зараз. Значить, хочу сказати, що поставляється ось така орбітальна шліфмашинка у такому чемоданчику нібито. Ну і в принципі тут комплектація не така і велика вже. Це сама орбітальна шліфмашинка. Ось така, це Metabo FSX 200 Intex. Значить, теж я про неї, можливо, зніму окреме відео, тому що вона досить якісно зроблена. Ну і це, так можна сказати, теж, як я і про клей сказав, легендарна вона. Досить часто можна побачити її на Ютубі. Тому зараз я ще поближче її так покажу і розберемо її. Ну як розберемо? Значить, в комплектації теж йшов ось інструкція, звичайно, що як і до всього інструменту. І тут ще й гарантійний талон із візиткою того сайту, на якому я замовляв цю орбіталку. Значить, досить цікава тут система пиловідводу. Тут не можна підключати до неї мого циклона. Тому тут зробили досить по-хитрішому.
А саме поставили фільтр. Фільтр просто ось знімається, ось так. І ось такий вигляд він має. Чесно сказати, бачу такі фільтри вперше, тому що ні на одному інструменті в мене таких фільтрів немає. Ну, тим паче на шліфувальних, тому що в мене там вібраційна шліфмашинка, там мішечок такий нібито під'єднується, і так само до стрічкової шліфмашинки. Ну а до Rotex мене взагалі там нічого не під'єднується, там мультитул такий нібито є в мене. Значить, всередині є фільтр, зараз я вийму його. Ось такий, він вже трішки набився пилом, тому що я шліфував цією орбіталкою, це такий основний інструмент в мене. Ну, він такий має якби вигляд трикутників таких. Не знаю, чи це якісь трапчана основа, чи взагалі основа тут пластикова, ось ця решітка, напевно, з якогось матеріалу, чи шкіри, чи ще щось, я навіть не знаю. Ну, пил вона в себе втягує досить добре. Ну і ось такий пластиковий коробочка така під цей фільтр. Все зроблено, в принципі, із твердого пластику і резини, тому що тут десь ось верхня ручка прорезинена. Так як на моїй старій орбіталці, там якоїсь ручки здорової, щоб там шліфувати, немає. Вона досить компактна, можна взяти її ось так в руку і ось тут зверху кнопочка, щоб її відключити. Ось така невеличка. Схована вона під таким нібито теж резиновою накладкою, щоб сюди не потрапив пил. Ну, просто нажимається кнопочка і воно там вмикається-вимикається. Тому ось така орбітальна шліфмашинка. Відео вона попередньому в мене була, де я робив того столика під мій барабанно-шліфувальний верстат. Ну, ви бачили, як я там нею шліфував, в принципі, нічого такого немає. Тому давайте перейдемо до мого шурика, так скажемо. Значить, він від марки Крафт. У мене, до речі, фрезер точно такий же. Щось з старим трапилось. В принципі, старий теж працює в мене. В мене теж він в багатьох відео там був той шурик, так скажемо. Ну і цей я просто придбав, тому що в старого в мене тріщітка ось ця вже була така підношена. Ну а так то й працює, я якось покажу, тому що зараз його немає в майстерні. Ну, покажу я його теж, він в мене в багатьох відео теж був. Він, оце я ж кажу, що брав я цей ради тріщітки, тому що в тому вона вже така підношена. Тому інструменту, напевно, років 6, можливо більше навіть. Тобто він вже старенький і досить непогано він ще працює. Тобто це вже можна казати про високу якість. Ну, тому ось таке, переходимо тепер до самого основного, заради чого я знімав це відео. Це токарний верстат. Ну і основний гість програми – токарний верстат Proma DS 1000. По довжині він дуже великий, він ледь помістився своїм об'ємом в камеру, ледь я його захопив. Тепер, я думаю, ви зрозуміли, чому я під нього робив такого великого столика із шухлядками. Ну, я показував на початку відео. Значить, основні характеристики, все, що з ним зв'язано, буде в окремому відео. Я винесу його в плейлист «Огляд інструменту», ну і там буде він. Напевно, я в наступному відео постараюсь зняти цей огляд. Кому цікаво, звичайно, що. Кому ні, я не буду знімати, пишіть в коментарях, чи знімати, чи ні. Ну, я думаю, що знімати, тому що на ньому нам доведеться поточити досить таки багато речей. Ну, я так думаю, якщо вам буде це цікаво, звичайно, що ж. Тому що і тарілки, і це все. Я тут 2 тарілочки, які я встиг виточити перед тим, як розпочати цей стіл, я приніс, зараз я вам їх покажу. Ну, в принципі, по токарному верстату, що хочу сказати, давайте таке основне, пройдуся по ньому. Основа верстата зроблена із профільної труби. Таким чином цей верстат не вигинається при зажиманні задньою бабкою. Тобто він так не складається. Тому що в інших моделях такого типу ось ця станина нижня зроблена з листового металу. І при зажиманні задньою бабкою такий верстат просто складається. Звичайно, що після цього точити ним не можна, тому що центрування деталей досить таки сильно буде порушене. І після того, як ви знімете із центрів задніх бабок, такі деталі, звичайно, що будуть кривими. Тому ось самий основний плюс, за рахунок якого я брав ось цей верстат.
В принципі, до нього все повністю комплектація така, як і у Jet GVL, там, напевно, 1440L. Не пам'ятаю, як та називаються такі верстати. Corvette робить такі самі верстати, ну вони всі, тобто однакові. Звичайно, що там ціна скаче. Ну, цей, напевно, був самий дорогий із цієї всієї, так скажем, верстатів із цих всіх. Тому що на ньому є досить багато ось таких плюсів. Як я вже сказав, станина. Після цього можна ще до нього підключати копіюючий пристрій. Я не знаю, чи він коштує той пристрій десь так само, як цей верстат, ну, трішки дешевше, звичайно, що. Не знаю взагалі, чи він мені потрібен, я бачу багато способів, як точити без нього. Ну, побачимо, я все це покажу в окремих відео, тому що там дійсно багато цих способів. На жаль, поки що токарного патрону до цього верстату у мене немає, але надіюсь, що в скорому він з'явиться. Значить, основна різьба на шпинделі тут M8 TPI. Це, в принципі, стандартна різьба для таких токарних верстатів. І там для таких, як в половину, як цей верстат, там такі є. Jet, здається, теж випускає такі верстати. Вони, якби, станина у них теж лита, здається. Ну і він досить такий потужний той верстат. І по двигуну, і по всім параметрам. Ну, в принципі, я вибирав ось цей верстат за рахунок його простоти, скажімо так, тому що, як ви знаєте, чим простіше верстат, тим менше він буде, звичайно, що ламатися. На жаль, на цьому верстаті немає ніяких ні варіаторних перекидань швидкостей, а тут просто звичайна пасова, точніше клинопасова передача. Я покажу все це, як я вже сказав в окремому відео, як перекидати ці всі передачі, все я про нього розповім. Ну, давайте перейдемо до тарілок, я зараз вам їх так трішки покажу. Значить, перше, що я виточив на цьому токарному верстаті, це звичайна сільничка. Я її сюди не приносив, тому що там вона вся з сіллю засипана, вже, якби, ми вже нею користуємося. Тому я вже сюди її не приносив через те. Значить, перша тарілка, це ось, точніше вже друга тарілка була в мене ось така із цільного дуба, вона вийшла дуже хороша. Ну, не знаю, по якості, можливо, тут є різні полоси, ну, по самому вигляду вона вийшла досить цікава. Ось, взагалі, вся ось ця форма. В принципі, різців у мене до цього токарного верстату небагато. В принципі, більше їх не потрібно. Я так думаю, що мені і тих вистачить, тому що, ну, їх там, я не знаю, там в мене 2 рейера, здається, потім 1 мейсель, 2 мейселя. Розточних в мене ніяких немає, точу я все це звичайними реєрами, розточую. Хочу сказати, що робив я сільничку по торцьовому зрізу, ну там взагалі тяжко було вибирати цей матеріал. Ну, ось на цих тарілочках тут вже поперечний зріз, якби, а тут взагалі на цій тарілці сегментне точіння, подовжній зріз, то тут було дуже легко його обробляти, ось ці тарілки. І, до речі, я замітив таку тенденцію, скажімо так, що в мене є один різець, який проточує внутрішні діаметри. Значить, він має гострий носик такий, ну точить внутрішні діаметри він ідеально. Я не знаю, як останні різці, в мене є із плоскою підошвою такий мейсель. Для внутрішнього точіння, думаю, що він буде поганий. Ну, тому по ось різцям таке. Давайте я поближче покажу ось ці тарілки, що з них вийшло. Значить, перша тарілочка це ось така сегментна тарілка. Значить, десь дно саме зроблене із сосни, а вже ось це все тут дубова проклейка, щоб був якийсь контраст нібито. Значить, проточив я десь приблизно на 1,5 см внутрішнє ось це дно, саме, щоб тарілка трішки глибший вигляд мала. Ну, а по формі вона досить таки проста, я просто взяв таку виглиблення, зробив. І, в принципі, після цього вона почала мати вигляд. Значить, на ось ці всі, якби, внутрішні проточки з задньої сторони, я роблю їх для покращення тарілки, вигляду тарілки. Тому що все це клею на термоклей до звичайної дерев'яшки. Я покажу все це в відео про точіння якихось тарілок. Ну, давайте я покажу ще одну тарілку і будемо закінчувати відео, тому що воно розтягнулось. Ось така тарілочка дубова.
В принципі, це з стільного дуба виготовлена. Хочу я ще одну таку виточити, тільки, можливо, другої форми. Ось ви можете бачити, які полоси є всередині тарілки цієї. Ось про що я казав, що вона не ідеальна. Ну, вже в третій тарілці такого не було, тому що вона... Точніше, в другій тарілці такого не було, тому що вже на другий раз в мене вийшло краще відшліфувати його. Хоча теж дефектів там трішки є. Ну, ось така тарілочка. Думаю, що на цьому будемо завершувати ми це відео. Тому що я його розтягнув. Тому... Ну що ж, я все показав, що мав. Ну, на цьому відео будемо завершувати. З вами був Діма Гаврилюк. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всім удачі, всім пока!